Благословенна я в женах, святая праведная мати, святого сина на землі. Не дай в неволі пропадати, летучі літа марне тратить, скорбящих радосте. Пошли, пошли мені святеє слово, святої правди голос новий, і слово розумом святим, і оживи, і просвіти. І розкажу я людям горе, як тая мати, ріки, море, сльози кровавої лила, так як і ти. І прийняла в живую душу світ незримий, твоєго розп'ятого сина. Ти матер Бога на землі, ти сльози матері до краю, до каплі вилила. Ридаю, молю ридаючи, пошли, подай душі й убогій силу, щоб огненно заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило. І на Україні понеслось, і на Україні святилось те слово, Боже кадило, кадило істини. Амінь.